Отже, мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Вдалий виступ гравців тенісної академії у розіграші Кубка України з настільного тенісу. Успіхи сумчанки у двох міжнародних турнірах з індор-хокею. Спроби волейболістів ШВСМ ЦУМДУ поборотися за перемогу хмельницьким новаторам в чемпіонаті України і поразка баскетбольної команди Сумського державного університету у розіграші Кубка України від Дніпра. Підсумки роботи обласної федерації альпінізму і скелелазання у 2018 році, подій на футзальних майданчиках за участю команд Сумщини, от про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Приємна звістка надійшла із Запоріжжя, де відбувся розіграш Кубка України з настільного тенісу. Сумська тенісна академія, яка змагалася з 6 командами, боротьбу за почесний трофей почала з напівфіналу, у якому суперничала з киянами, ті у чвертьфіналі здолали спротив другої збірної Запоріжжя. З рахунком 3-1 сумські академіки Олександр Тужилін, Валерій Мельник, Володимир Лушніков і Олексій Сарматов святкували перемогу і саме з таким же рахунком виграли фінальний матч кубкового турніру проти команди Харківщини. Травмований Олексій Сарматов участі у індивідуальних змаганнях не брав, а фінал чоловічого турніру звів у очному протистоянні двох гравців тенісної академії – молодого і амбіційного Лушнікова і досвідченого Мельника. Цього разу досвід став значно вагомішим аргументом, і після 3 виграних партій Кубок України дістався Валерію Мельнику. Нагадаю, що Сумська тенісна академія за підсумками 2 турів клубного чемпіонату України у квартеті команд, які далі у матчах двоколового турніру плей-офф з роз'їздами визначать володарів золота, срібла і бронзи національного клубного чемпіонату. Нагадаю, у 2 останніх сезонах сумські академіки під керівництвом Володимира Хавкіна двічі поспіль ставали віце-чемпіонами України. Посівши 5-те місце на стартовому 50-кілометровому етапі найдовшого ультрамарафону пустелею в Дубаї з відставанням від лідера у 47 хвилин, випускник Інституту фізкультури педуніверситету ухтирчанин Євген Глива на 2-му 70-кілометровому відрізку був змушений зійти з дистанції. Пропустивши 3-й 100-кілометровий етап, Глива тим не менш вийшов на старт заключного 50-кілометрового відрізку, до участі у якому організатори «Аль-Марамун Ульмарафон» допускали усіх бажаючих і став переможцем, витративши на подолання 50 кілометрів пустелею 4 години 42 хвилини 58 секунд. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Журавок у італійському Ріднау разом з львів'янином Віталієм Трушем стала бронзовою призеркою у одиночній змішаній естафеті на змаганнях розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів. На 4 вогневих рубежах українці використали лише 2 додаткових набої, поступившись на фініші 15 секундами росіянам, лише 2 секундами збірні Німеччини і вигравши 50 секунд у французів. Додам, що у спринті Журавок фінішувала 6-ю, а у пресюті зупинилася за крок від п'єдесталу пошани. Хокеїстки сумчанки, випускниці і студентки Сумського державного педуніверситету цими днями взяли участь у 2 індор-хокейних турнірах. Перший різдвяний відбувся в Голландії. За 4 дні сумчанки зіграли 7 матчів, з яких виграли 5. У групі наші хокеїстки виграли зустрічі 7-2, 10-8, 5-3 і 9-8. Потрапивши до фінальної групи, святкували розгромну перемогу 10-0 і зазнали 2 поразок 3-7 і 3-5, посівши у підсумку 3-те місце. А минулого вікенду наші хокеїстки змагалися у Вільнюсі у розіграші Кубка Жальгіріса, участь у якому взяли команди з Литви, України і Білорусі. У груповому турнірі сумчанка виграла у Таураса 6-1, здобула перемогу над командою Шауляйської спортивної гімназії 8-3 і обмінялася 3 голами з хокейним клубом «Мінськ». У фіналі підопічні Світлани Макаєвої зустрілися з литовською Гінтрою Стректе Університатес і після обміну 6 голами основний час матчу результативніше виконали серію післяматчевих булітів. Змагання 3-го етапу світової серії зі стрільби з лука цими днями приймала італійська столиця і у жіночому турнірі зі стрільби з класичного луку виступили 2 сумчанок. Майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова показала 6-й результат серед дорослих лучниць, а Євгенія Бадуліна посіла 9-те місце серед юніорок. Четверта команда української чоловічої суперліги «Хмельницький новатор» став суперником волейболістів ШВСМ «СумДУ» у 2 домашніх для сумчан матчах 8-го туру чемпіонату України. Враховуючи невелику відстань між суперниками в турнірній таблиці, команда Володимира Бабкова і Дениса Зоя на 6-му місці,
а також прогнозуючи вплив фактора свого майданчика на бойовий настрій господарів паркету, можна було сподіватися на те, що сумчани будуть здатні дати бій новатору, який випереджав їх на 15 турнірних очок. Сподівання виправдалися вже у стартовій партії п'ятничного матчу, яку сумчани виграли 25-21. Практично з точністю до навпаки 25-22 у другому мікроматчі перемагають хмельничани. Ще напруженіша боротьба у третьому сеті, і ШВСМ Сумдеу загострює інтригу, зупиняючи новатора на межі тайбрейку 25-23. Той явно оговтався по ходу четвертої партії 25-18, а потім на переможному куражі дотиснув сумчан у швидкоплинному п'ятому сеті 16-14. Очко, зароблене гравцями ШВСМ Сумдеу за волю до перемоги, стало єдиною втіхою по завершенні другого повторного матчу з новатором. Цього разу хмельничани, як і напередодні, віддали господарям стартовий сет 23-25, але ділитися турнірними очками знову явно не побажали. 25-20 у другій партії, 19 очок ШВСМ Сумдеу набирає у третьому сеті і поступається у четвертому 21-25. У матчах інших пар у восьмому турі збірна Харківщини «Юракадемія» спромоглася вдома відібрати очко у МХП «Вінниця» 0-3 і 2-3. Львівський «Барком» Кажани двічі всуху на виїзді переграв фаворита з Лубнів, а вінницьке «Серце Поділля» у такий же спосіб на виїзді переграло чернігівського «Буревісника» ШВСМ. По завершенні матчів восьмого туру ШВСМ Сумдеу зберіг за собою шосте місце в турнірній таблиці з 12 очками. На її чолі «Барком» Кажани 44 очки, МХП «Вінниця» 37 і «Серце Поділля» 33 очки. Саме з ним сумчани зустрінуться 21 і 22 грудня у двох домашніх матчах 9-го туру національного чемпіонату. Гандболістки Сумдеу 14-15 грудня в Києві зіграли два матчі 5-го туру першості України у вищій лізі проти лідера центрально-східної групи місцевого ТНУ імені Варнацького ДЮСШ-21. Перший поєдинок проти лідера жіночої української вишки завершився нічийним результатом 28-28. І це, до речі, перша для киянок втрата турнірних очок та ще й на домашньому паркеті. А от повторної зустрічі все стало по своїх місцях, і сумчанки зазнали нищівної поразки 25-40. З 7 очками гандболістки Державного університету на 6-му місці, на очко відстаючи від Тернопільського економ-університету і на очко випереджаючи ужгородські Зрюшор-Карпати. У 6-му турі гандболістки Сумдеу будуть вільними від ігор, а 1-2 березня прийматимуть 8-му на сьогоднішній день команду вищої ліги Одеську Південну Пальміру. Диво, на жаль, не сталося, і баскетболісти Сумдеу програли чинному володарю Кубка і віце-чемпіону України Дніпру повторний домашній матч 1/8 фіналу кубкового турніру. Фаворит цієї пари не віддав господарям жодної чверті, і підсумковий рахунок красномовно засвідчив співвідношення сил на майданчику 91-60 на користь Дніпра, який і крокує далі кубковою стежкою. За традицією кількох останніх років обласна федерація альпінізму і скелелазання у середині грудня підбиває підсумки своєї роботи за рік. І за традицією її керівнику, майстру спорту, сніговому барсу і кавалеру ордена Едельвейс, заслуженому тренеру України Федору Мітюхіну, не соромно було звітувати про ті досягнення, які його учні і колеги здійснили у 2018-му. Згадав Федір Петрович про сходження на гуверлу юних абалаківців під керівництвом Віри Паненко і січневий похід вихідного дня до Зеленого Гаю, де сумчани тренувалися у зимових умовах за температури мінус 24 за Цельсієм. Потім був виїзд Романа Цапковатого до Киргизії, де він провів двотижневий тренувальний збір в ущелині Ала-Арча. Сходження Олександра Сумцова у парі з Михайлом Загирняком на найвищу вершину Європи Ельбрус. У жовтні дві українські зв'язки – Олексій Литовченко, Сергій Литовка і Роман Цапковатий, Ярослав Рева в Болгарії – взяли участь в чемпіонаті України у класі «Малих гір». Для Валентина Дяченка, Віталія Феська і Ярослава Реви кілька сходжень на вершини п'ятої категорії складності у Цейській ущелині Кавказа стали підставою для виконання вельми високого, як для альпіністської класифікації, першого розряду і неабияким досвідом для підкорення значно вищих вершин вже найближчим часом. Що ж до головної події 2018 року і не лише для Сумської обласної федерації, а й для українського альпінізму в цілому, то нею стало підкорення квартетом українців 13-го за ліком восьмитисячника світу у гірському масиві Каракорум на кордоні Пакистану і Китаю.
підступного і вельми небезпечного Кашербрума-2, одного з трьох восьмитисячників у цьому масиві висотою 8035 метрів над рівнем моря, вершини, з якої снігові лавини сходять щохвилини. Серед цих чотирьох українців було двоє сумських снігових барсів – майстер спорту міжнародного класу Володимир Рожко і майстер спорту Дмитро Романенко, вінничанин Дмитро Венславовський і харків'янин Андрій Кийко. Першими у далекому вже 1956 році цю вершину підкорили австрійці Фріц Моравик, Ганс Вілленпарт і Зепп Ларх. 2001 року швидкісне сходження у стилі соло з базового табору на висоті 5800 метрів за 7,5 годин здійснив казах Денис Урубко, а кількома роками пізніше він же разом з Сімонем Ро і Корі Річардсом зійшов на Кашербрум взимку. Вкрай несприятливі погодні умови, безперервні снігопади тримали українських альпіністів у базовому таборі впродовж 50 днів. За цей час захворів Дмитро Романенко, а коли вже примхлива фортуна дала добро, Рожко, Венславовський і Кийко пішли на штурм, і він увінчався успіхом. Додам, що це перше у історії українського альпінізму безкисневе сходження у так званому альпійському стилі без акліматизації з базового табору на висоті 7 тисяч метрів. Сходження, яке учасники експедиції здійснили винятково за власні кошти, а це не одна тисяча вічнозелених. На згадку про нього Федір Метюхін вручив Володимиру Рожку саме ту страховочну мотузку, яка рятувала команду на шляху до успіху і яку йому місцеві провідники надіслали з місця подій. І відзначу, що Володимир Рожко на сьогоднішній день єдиний серед сучасних українських альпіністів підкорювач одразу трьох восьмитисячників на планеті – Макалу, Манаслу і от тепер Кашербрума. Гадаю, на досягнутому і він, і його друзі Сумської федерації альпінізму і скелелазання зупинятися не збираються. Ми знайомі з Сумською федерацією вже 40 років. В цьому році юбілей. Перший раз я попав в Суми в 78-му році. З тих пор ми йдемо вместе по житті, вместе в горах. І досягнення Сумської федерації, вони ежегодно відмічаються на вечорах, которые подводят итог работы года. Достижения радуют как молодых, самых молодых нашей смены, так и достижения признанных мастеров альпинизма. В этом году было достигнуто очень большое достижение, это восхождение на Кашербрум при тяжелых погодных условиях. И это тем более делает победу достойной. Я искренне желаю, чтобы достижения сумчан были в 2019 году такими же мощными, которые, как и в предыдущие годы. И новая смена могла заменить бойцов. Національна збірна України з футзалу серед атлетів з вадами зору, яку тренують заслужені тренери України, викладачі Інституту фізкультури педуніверситету Микола Чхайло, Ігор Кравченко і Володимир Гладов, і у складі якої восьмеро сумчан, у Грузії захистила титул чемпіона Європи. З рахунком 7-0 українці не залишили шансів італійцям у напівфіналі, а у вирішальному матчі Європейського чемпіонату вдруге після перемоги 2-0 у груповому турнірі впевнено переграли росіян з рахунком 4-1. Аутсайдер турнірної таблиці першості України з футзалу у першій лізі харківська «Кобра», яка поки що з нулем у турнірному активі, у матчі сьомого туру хоч і добряче покусала в лапках господарів футзалістів футцентра «Сумдеу», забивши 4 м'ячі, втім змушена була 9 разів починати з центру після дублів Руслана Остроги, Романа Зеленського, Максима Мисловського, який, до речі, на 38-й хвилині ще і не забив дабл пенальті, і голу Романа Прощенка. У сумчан 14 очок і друга позиція в турнірній таблиці після Івано-Франківської «Віза» в Торми, у якої 16 очок і яка зіграла на матч більше. Івано-Франківського «Урагана-2» у домашньому матчі сьомого туру першості України з футзалу приймав роменський рятувальник. День 13 грудня, коли відбувся цей поєдинок, став нещасливим для івано-франківців, які поступилися 3-7. Пропустивши першими вже на третій хвилині, роменчани перехопили ініціативу і дублі Олександра Колесника та Станіслава Носка, також голи Володимира Чухненка, Валерія Гайвана і Дмитра Бараника схилили шальки терезів на користь рятувальника, який з 10 очками піднявся на четвертий рядок турнірної таблиці першої ліги.
13 грудня в Українському домі футболу відбулося жеребкування пар суперників у матчах 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футзалу. На цій стадії кубкового турніру сумський футцентр «Сумдеу», один з лідерів першої ліги, суперничатиме з одноосібним аутсайдером української футзальної екстраліги – запорізьким «Арпі». А відтак суперник для сумчан цілком прохідний. Перший з двох матчів, як це передбачено регламентом, 19 січня відбудеться в Сумах, а повторний поєдинок команди проведуть у Запоріжжі 2 лютого. В суперлізі зимового чемпіонату АФС турнірна пауза, адже почалися матчі першості України з футзалу у групі 4 другої ліги, де Сумщину представляють одразу три команди. Каменем спотикання для Суми Хімпрома СДПУ став харківський символ, якого педагоги приймали 13 грудня і який виграв гостьовий матч завдяки єдиному голу. А у сумському дербі 15 грудня Лекс ВСК «Сумбуд» з рахунком 3-1 переграв чинного зимового чемпіона АФС технологію. При цьому гравці останньої побачили три гірчичники і двічі не реалізували спочатку пенальті, а потім і дабл-пенальті. Раз при виконанні пенальті схибив і універсал Лекс ВСК «Сумбуд» Андрій Анцибор. У вівторок в суперлізі відбувся один пропущений матч п'ятого туру зимового чемпіонату АФС, у якому зустрілися лідер чемпіонських перегонів, який ще не відчув гіркоти поразки, «Руменський рятувальник», і команда, що стоїть на підступах до чільної трійки з претензіями на значно вищий статус, яка теж не мала поразок – «Сумихімпром» СДПУ. Педагоги під прапором «Сумихімпрома» вразили ворота роменчан вже по завершенні першої хвилини, але арбітри угледіли у цьому ігровому епізоді порушення правил і на табло лишилися нулі. Втім, розмочили рахунок господарі майданчика на четвертій, коли Денис Завгородній ефектним ударом змусив капітулювати руменського кіпера. А за три хвилини «Сумихімпром» СДПУ вже сам починав з центру і поздоровлення товаришів по команді приймав Валерій Гайван. Заключні 2,5 хвилини першої половини матчу педагоги грали на прапорці з 5 фолами, але роменчани не спровокували суперників на 6-й пробивний фол. Власне, це і був підсумок першого тайму, який засвідчив наявність бойового духу у обох команд і готовність порадувати уболівальників не одним гольовим шедевром. Ледь почалася друга половина зустрічі, а перед лідером зимового чемпіонату знову постала проблема відігравати м'яч, пропущений на 27-й хвилині. Гол, автором якого став Андрій Дрога, вдруге у матчі вивів педагогів вперед і дав шанс команді заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка сподіватися на другу перемогу у сезоні. Але усі ці сподівання перекреслив Олександр Ткач. На 33-й він скористався помилкою кіпера суперників у боротьбі на п'ятачку і пропхнув м'яча у ворота, зрівнявши шанси команд на успіх. А на 46-й у стрімкій фланговій атаці з потужним невідпорним ударом відібрав у підопічних Гладова і Кравченка вже майже здобути очко за нічию, додавши до активу своєї команди одразу 3-4 надзвичайно важку, але все ж таки перемогу у зимовому сезоні. Решту ігрового часу «Сумихімпром» СДПУ намагався врятувати матч 5 польовими, але усі спроби виявилися марними – 3-2 на користь рятувальника. Тож, результат цього матчу аж ніяк не вплинув на конфігурацію команд в турнірній таблиці. Єдине, що змінилося, так це відстань від тепер вже одноосібного лідера до найближчого з переслідувачів. До того ж, рятувальник лишився єдиною командою, яка не програвала у зимовому сезоні. І, гадаю, не програє у 6-му турі, зустрічаючись з дублем футцентра «Сумдеу». Юристи суперничатимуть з «Комсервісом» і теж не збираються втрачати турнірні очки. А от чинний чемпіон «Технологія» намагатиметься не поступитися «Сумихімпрому» СДПУ, розлюченому черговою втратою вже майже здобутої перемоги, і цей матч, як на мене, буде найзапеклішим і найцікавішим з усіх протистоянь у стартовому турі другого кола чемпіонату в Суперлізі. Тим часом у вищій і першій лігах зіграна більшість зустрічей 6-го туру, і результати цих матчів, власне, як і перебіг подій на майданчику, у них вельми несподівані. Лідер вищого футзального дивізіону «Сервіс Люкс» вирішив, що «Гранему» краще лишитися середняком турнірної таблиці, перегравши «Сніжківців» з рахунком 7-2. «Динамо» ані хвилини не напружувалася у зустрічі з «Інтернешнл», яка, власне, не відбулася, записавши до активу технічну перемогу з рахунком 5-0. А «Сумдеу Барса» зазнала 4-ї поразки у сезоні, цього разу від «Сагаситас» з рахунком 3-8.
А у вівторок Гранум, оговтавшись після поразки від перевізників, певно переграв Грифона з рахунком 6-3. Усі учасники чемпіонату у вищій лізі лишилися на своїх місцях, хіба що сервіс «Люкс» пішов у відрив, а «Динамо» дозволила «Сагаситас» наздогнати себе. Саме ці дві команди зустрінуться у очному протистоянні у матчі 7-го туру, і він стане центральним у вищому дивізіоні АФС. Не думаю, що Грифон буде здатен, бодай, злякати одноосібного лідера, який у разі нічийного результату матчу «Динамо-Сагаситас» може ще на 2 очки збільшити свій відрив від претендентів на срібло і бронзу. Ліга перша, у якій суперничають 11 команд, і суперничають, скажу вам, несамовито, адже у 4 матчах 6-го туру з 5 переможець вигравав з різницею у 1 м'яч. Студенти мединституту святкували перемогу над Агросвітом 6-5 з рахунком 3-2. Бонвояж дотиснув таки непоступливого недригалівського Олімпіка, а Путильська Ярославна не менш амбіційного Оріона. Ті ж 3-2 на табло після матчу «Спартак-Тріумф», який тепер ще і «Футбол-профі.com.ua». Втім, слід додати, що лідер першої ліги двічі відігравався, а «Шальки» Терезів на свій бік схилив лише за 11 секунд до сирени. Найближчий переслідувач «Спартака» лебединський автомобіліст у цьому турі зустрічався з «Арсеналом», знекровленим відсутністю свого кіпера Єгора Рябова, який, нагадаю, відбуває 8-матчеву дискваліфікацію зі штрафом у 1000 гривень за надмірну агресію по відношенню до арбітра. Що там не кажіть, а знаходження суперників на різних полюсах турнірної таблиці нівелює шанси одноосібного аутсайдера у протистоянні з віце-лідером. Дива у спорті взагалі і у футзалі, зокрема, трапляються, але цей матч винятком не став. Вже у першому таймі «Арсенал» 5 разів починав з центру майданчика, і усі голи, авторами яких стали Валерій Глух двічі, Денис Калюжний, Сергій Яковенко, а також його тезка Прокостов, відбулися, мов, під копірку. Номінальний кіпер «Червоних» був явно не готовий для потужних ударів здалеку. Чого там гріха таїти, і «Арсенал» мав до перерви кілька гострих моментів для взяття воріт автомобіліста, але бажане бажаним так і лишилося. У другому таймі команда з Лебедина вирішила не зупинятися на досягнутому, пам'ятаючи про те, що існують так звані додаткові показники, і співвідношення забитих і пропущених м'ячів має бути якомога позитивнішим. Ярослав Білодід на 30-й хвилині довів рахунок до розгромних 6-0. А згодом мав нагоду оформити дубль, але схибив при виконанні дабл-пенальті за 6-й пробивний фол гравців «Арсенала». А от Валерій Глух після дубля у першій половині матчу на 33-й хвилині оформив хет-трик, а на 45-й потужним ударом здалеку позбавив гравців «Арсенала» ледь не останньої крихітки оптимізму – 8-0. А за лічені секунди до фінальної сирени м'яч 9-й раз побував у воротах «Арсенала». Сергій Прокостов холоднокровно поклав номінального кіпера на паркет і вкотив м'яча у ворота «Червоних». Гадаю, ті раділи з приводу того, що розгромний рахунок не досяг принизливого десятка. Відстань між лідерами не змінилася, при цьому автомобіліст має матч у запасі. У наступному 7-му турі лебединці зустрінуться з Оріоном, і з огляду на те, що Спартак зустрічається з Медінцем, мають теоретичні шанси вийти в лідери. Вельми цікавим буде матч Тріумфа і Бонвояж, адже переможець цього протистояння міцних середняків матиме шанс наблизитися до чільної трійки. 2 перемоги здобула в чемпіонаті України з футзалу серед студентів команда Сумського державного університету. Підопічні Сергія Писоцького на виїзді розгромно 6-0 переграли Полтавську ПНТУ, після чого у вівторок на домашньому паркеті обмінялися 3 голами з чинним чемпіоном України серед студентських команд харківським «Хайну» імені Каразіна. Інша студентська команда обласного центру «Сумдепу» імені Макаренка свій матч полтавчанами зіграє пізніше. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець 2-ї грудневої декади 2018 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми, яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Ви можете подивитись також і на нашому сайті ATV.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!